На Миколаївсько-Херсонському напрямку в бою поранення отримав військовий Максим. Сьогодні чоловік прийшов на своє перше заняття з реабілітації. Проблеми – переломи в позвоночнику, грижі, травма коліна, травма предплечья. Ну, в общем, все на одно. Пішов в шпиталь, мене направили сюди, тут мені люди допомагають. Та й лікування безкоштовне. Ну, сьогодні перше заняття. А так, психологічно все нормально. Аби здоров'я поправити, і буде все окей. Військовослужбовців до реабілітаційного центру направляють з воєнного госпіталю. Тут вони отримують безоплатне лікування. Зараз до нас звертаються пацієнти з наслідками вогнепальних поранень, з травмами, осколковими пораненнями, та й ожогами, та й другими тяжкими пораненнями. Лікарі воєнного госпіталя направляють до нас хворих, з якими ми займаємося реабілітацією після тяжких поранень і наслідків осколкових поранень. Безкоштовну медичну допомогу можуть отримати і цивільні, що постраждали від обстрілів російських військ. Серед них Павло. На початку повномасштабної війни чоловік отримав уламкове поранення. А у вас яка проблема? Ви тут з чим займаєтесь? Осколки. Травму десь на фронті отримали? В Миколаїві. Вначалі вогні попавши досі. Найпоширеніші проблеми, з якими звертаються до медичного центру – травми хребта та уламкові поранення, розповідає лікар-реабілітолог Владислав. Зараз, як така обстановка, то хлопці приходять з грижами, післяопераційні процеси після грижі, також порушення осанок, так як навантаження йде і виявляються грижі. Також осколочні поранення, теж верхніх плечових суставів і колінах в основному. Тому, якби індивідуальні заняття, ми підбираємо згідно діагнозу до пацієнта. Наприклад, якщо це пацієнта після операції грижі, то ми займаємося індивідуальним заняттям. Оце як хлопці працюють біля стіночки з спеціальним санаролом. Станом на 17 листопада безоплатні лікувальні та реабілітаційні послуги отримало 128 пацієнтів. З них 122 військовослужбовця, працівники поліції та ДСНС за направленням з військових госпіталів, двоє внутрішньопереміщених осіб та 4 мешканці області, які отримали травми і поранення внаслідок ворожих обстрілів, розповів директор реабілітаційного центру Дмитро Моторний. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.